Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, це круг. Трикутник із півколом коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вистав і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Молодець, це овал. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Правильно, це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Вірно, це квадрат. Ви подумайте, скажіть, тільки пам'ятати ви повинні, сторони цієї фігури протилежні рівні. Молодчинка, це прямокутник.